Знайомтеся, це Мілана з Маріуполя. Цьогоріч вона разом із дітлахами зі свого рідного міста підсвяткувала День усіх святих, більш відомий як Геллоуін, у нашому Кривому Розі. До цього дійства підійшла серйозно, примірявши на себе образ Венсдей Адамс з легендарної кінострічкою. Та й розваги для себе обрала відповідні. Я люблю пугати різних дітей, знайомих моїх, десь з 11 до 8, і батьків пугати, і дарить кому-то конфету. Они говорят, сладость или гадость? Я говорю, сладость. И я им даю конфету. Я сегодня испугала очень много. Примерно детей 110. А ось Аліна з'явилася на святі у авторському костюмі хірурга-вбивці. Розповідає, полюбляє креативити, тож вирішила вдягнути щось оригінальне. Фартух м'ясника вона шила разом із мамою та бабусею, а фінальні штрихи допомагала наносити подружка. Без сумнівів, каже, вечірка вдалася. Хеллоуін взагалі це страшний праздник. Є дуже багато легенд про нього, що ходять духи по землі ночі, до Хеллоуіна, після Хеллоуіна. Ну, цей праздник мене не пугає, я сама всіх пугаю. Дуже все подобається, і декорації, взагалі. Ми пофотографувалися, зараз будемо ще далі спілкуватися, конкурси. Возможно, даже ще більше повеселимося, посміємося, поіграємо. Геллоуін не лише про розваги та частування, розповідають вихователі. У центрі «Я Маріуполь» постійно знайомлять маленьких вихованців із культурою та традиціями дружніх для нас світових держав. Святкування Дня усіх святих – якраз одна з таких традицій. Це свято для діточок наших. Ми дітей знайомимо зі святами різних країн. Це може хтось скаже, що це не православне свято, але ми хочемо влаштувати свято для дітей. Вони дуже чекали це свято. І от, якщо ви бачили, підготувалися костюми, маски. І дуже вони раді такій події, такому святу. Окрім певної культурної просвіти, цю тему обрали й тому, що Геллоуін став модним останнім часом, особливо серед дітей та молоді. Чому ми обрали Геллоуін? Тому що все містичне завжди це дуже цікаво для дітей. І історія свята така дуже, знаєте, моторошна. І якби діти завжди цікавляться чимось таємним. І ми обрали це свято і зробили квест для того, щоб виховати таку дружню, теплу атмосферу в дитячому колективі, який відвідує центр «Я Маріуполь» Кривий. Аквагрим, тематичні костюми, дефіле, конкурси, руханки, квести, загадки, смаколики та найголовніше – море позитиву та приємного спілкування. У кілька годин свята організатори вклали максимум, аби ніхто з присутніх не нудьгував жодної миті та міг насолодитися дитинством попри всі спогади та негаразди. Ну, мета у нас одна – зробити наших діточок більш розвинутими, більш емоційно задоволеними і зробити так, щоб у діточок був завжди гарний настрій. Свято як на нагоді того, щоб ще більш цікавим зробити досуг, наситити певними заходами. Попереду ще багато свят та івентів, як для маленьких, так і великих маріупольців, що знайшли прихисток саме у Кривому Розі. Аби не прогавити найцікавіше для дітей та їх батьків, стежте за анонсами подій на сторінках центру «Я Маріуполь» у соцмережах. Далі буде Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.